Європейська комісія вирішила подати позов проти Угорщини до суду ЄС, оскільки вважає, що її резонансний закон про захист суверенітету порушує право Євросоюзу. Цей закон створює Офіс захисту суверенітету, завданням якого є розслідування конкретних видів діяльності, що, як стверджує, здійснюється в інтересах іншої держави або іноземного органу, організації чи фізичної особи і можуть порушити або поставити під загрозу суверенітет Угорщини. У лютому 24-го року комісія надіслала Угорщині лист із офіційним повідомленням про своє занепокоєння. Визнавши відповідь Угорщини незадовільною, у травні 24-го року комісія надіслала обґрунтований висновок, в якому повторила скарги щодо порушення цим законом законодавства ЄС. І у відповідь на цей аргументований висновок Угорщина заявила, що закон про захист суверенітету не порушує права ЄС і що висловлені занепокоєння є необґрунтованими. Після ретельної оцінки відповіді угорської влади комісія вважає, що більшість виявлених скарг залишаються без відповіді, і ці скарги стосуються кількох фундаментальних прав, закріплених у хартії основних прав ЄС. Права на повагу до приватного і сімейного життя, свободи вираження поглядів та інформації, свободи об'єднань, права на адвокатську таємницю, а також щодо невинуватості презумпції, що передбачає право не свідчити проти себе. І комісія також вважає, що закон порушує кілька фундаментальних свобод внутрішнього ринку, а директиву також про електронну комерцію, директиву про послуги, а також законодавство Європейського Союзу про захист самих даних. Якщо говорити про угорські громадські організації, то не виступили проти закону, назвавши його таким, що дозволяє угорській владі фактично переслідувати будь-кого за інакодумство. І негативний висновок щодо закону також надала і Венеційська комісія Ради Європи. До України прибув зенітно-ракетний комплекс «Патріот», який погодилася передати Румунія. Інформацію про це у коментарі Радіо Свобода підтвердив представник Міністерства оборони Румунії. Рішенням про передачу Україні системи «Патріот» румунська влада остаточно схвалила минулого місяця. «Ми підтверджуємо, що система «Патріот» прибула в Україну», заявив в коментарі Радіо Свобода 3 жовтня речник Міністерства оборони Румунії Константін Спіну. Крім того, напередодні президент України Володимир Зеленський у себе в ІКС висловив вдячність усім країнам, які допомагають із наданням систем протиповітряної оборони. Він зазначив, що особлива подяка Румунії за систему «Патріот». Разом ми можемо досягти ще більшої ефективності. Ми можемо покласти край російському терору, спільно збиваючи шахеди і ракети. Усього союзники Києва в НАТО пообіцяли 7 систем протиповітряної оборони, але раніше колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що деякі обіцяні систем «Патріот» затримуються.